Парад миколайчиків знову в Ужгороді. Уже понад два десятиліття це гарна і яскрава традиція. У самому серці міста зібралися сотні школярів і студентів. Усі одягнені у святкові костюми, роздають перехожим солодощі та гарний настрій. Учасники параду вітали містян із початком новорічно-різдвяних свят. Веселі шеренги дітлахів водили хороводи, виспівували і танцювали під різдвяні мелодії. Окрім того, миколайчики запалили вогні головної ялинки міста на площі Театральній. Ну, тобто він не приносить мені іграшки, там, тільки фрукти і солодощі. Мені дарить Миколай, ну, конфети, мандарини. Подобається тим, що подарунки. Мені приносить солодощі. Свято дуже красиве, воно його треба цінувати, бо Миколай носить подарунки, цукерки.